Від початку цьогорічних жнив рятувальники вже тричі боролися з вогнем на сільськогосподарських угіддях. Приборкували стихію на площі 0,5 гектара у Великій Березовиці. Також ліквідовували пожежу на полі, що розташоване у Борщівському районі у селі Іване Пусте. Та не допустили перекидання вогню на пшеничне поле у Чортківському районі. Тому рятувальники вкотре закликають не спалювати після жнивних залишків. Маємо прикру статистику. В цьому році вже виникло 3 пожежі. Це під час жнивної кампанії. На щастя, це є, скажімо так, згоріло зерно в приватних домогосподарствах. Якщо брати статистику минулого року, то за аналогічний період на жнивах ми мали 12 пожеж. Одна особа також загинула в минулому році під час спалювання стерні. Спалювання сухої трави та стерні шкодить не тільки навколишньому середовищу, а й здоров'ю людей. За такі протиправні дії передбачені чималі штрафи, а в окремих випадках і обмеження волі. Тому екологи закликають при виявленні спалювання сухої трави чи стерні повідомляти у поліцію. Коли десь ми бачимо, бо свідомі громадяни проходимо і бачимо випадки, де щось горить, спалюється, воно погано впливає на довкілля і на своє здоров'я. Необхідно в першу чергу, є зараз кругом поліція у нас, дзвонимо відділки поліції, вони приїжджають, фіксують дане правопорушення, потім передають справу у відповідності до компетенції, в принципі, до Державної екологічної інспекції, якщо в межах нашої компетенції. Ми, в свою чергу, якщо фіксуємо десь спалювання пожнивних решток на землях сільськогосподарського призначення, звичайно, у всіх випадках керівники господарств відмовляються, кажуть, що їм хтось підпалив, але будемо старатися доказувати їхню вину і будемо їх переконувати збирати ці пожнивні рештки до того часу, поки вони ще не згоріли. Це убезпечить те, щоб не було пожеж і щоб не горіла стерня по всій території Тернопільської області.